рівна Лариса Друбецька вже в нашій ранковій студії. Лариса, доброго вам ранку. Доброго ранку. Завтра о 16:00, так, у бібліотеці розпочнеться захід до Дня Соборності України. Костя зауважив, що буде кінопоказ. Окрім кінопоказу, що ще буде? Ну, я хочу сказати щодо цього, до цієї події, тому що чому це захід запланований? Тому що події в Україні цього того часу, 17-21 року, вони настільки швидко розвивалися, що їх було немало. Адже давайте спам'ятаємо, да? Це революція 17-го року, це проголошення незалежності, створення УНР, це створення Західної Української Народної Республіки, це напад Червоної армії, це Перша світова війна, це акт злуки. І дуже мало подій. Україна сталася в центрі цих подій, а вона була такою зоні турбулентності. І розумієте, пересічному громадянину дуже важко розібратися в цих подіях. І тому, адже це історія України, і потрібно її вивчати, роз'ясняти кому? Фахівцям-історикам. Да? І також в місті Дніпрі треба проводити такі просвітницькі заходи, щоб люди могли щось розуміти про це. І центральна міська бібліотека це є не винятком, да? І так як ми осередок, соціокультурний осередок в нашому місті, і ми завжди долучаємося до таких просвітницьких заходів. І тому в бібліотеці, я хочу наголосити, 23 січня о 16 годині на 4-му поверсі буде документальний кінопоказ. Ну, документальний кінопоказ передбачає таку невеличку мультимедійну презентацію, як історична документальна довідка для людей про цю подію. І потім, як все було. Да, да, таке коротеньке, дуже з цікавими фактами або фотографіями, і перегляд фільму документального «Символи нашої волі». А от потім люди дуже знайомиться з історичними джерелами, і є книжкова виставка в відділі галузевої літератури до цієї події. Я принесла деякі книжки, дуже гарні і цікаві. От книжка про ЗНР, ДНР цього. Також от є проєкт «Україна. Галичина. Українські революції 17-21 століття». Автор Микола Літвін, це львівський історик. І Даніло Яневський, ви пам'ятаєте, так. Це наш журналіст. У нього дуже цікаві книжки «Проєкт Україна» або «Таємниця Михайла Грушевського». Так, добре, «Народження України від краю до держави», дуже цікава книга теж, «100 ключових подій української історії», потім є бібліотечна серія «Україна крізь віки», «Українські визвольні змагання 17-21 року», добре. І ось дуже гарна, теж мені цікава ця книга, дуже подобається «Україна вогні минулого століття», це постаті, факти і події. І адже тут є, ви розумієте, є останній лист Петлюри, встановлений до цієї події і його розочарування на самому ділі. Дуже цікаво. Да, тому що акт злуки він був, але потім були зовсім другі події. Угу. Дивіться, скільки насправді багато літератури, а те, що стосується кінопоказів, хто приходить, люди якого віку цікавляться соборністю, знаєте, і я вибачаюсь, і скільки людей переважно приходять? Ну, розумієте, приходить різна категорія людей. Чесно. Тому що от у мене був захід і під Крутами, і молоді були, і старше покоління, і середнє покоління. Угу. Ну, приходять ті, хто цікавить ця тема. Тобто зараз люди цікавляться історією України. У нас і молодь, і молодь так, да, і студенти приходять, і у нас проходять багато таких заходів. Адже в неділю був заход, це називається «Від Малоросії до незалежності України», і проводяться фахівці, історики. І лекції ці проходять і проходять. І у нас дуже і лекторії, і краєзнавчі, і цікаво природний край. Ну, багато таких заходів, які мають таку просвіту мету. Лариса, ось що це взагалі для вас День Соборності? Як він повинен святкувати? Таке, ви знаєте, в мене були думки, я про це думала, адже сьогодні єдність України, вона потребує єдності думків, єдності в політиці, тому що аж 22 січня, це акт злуки, що це було?
це було бажання людей об'єднатися, щоб була сила, ну, могли перемогти ворога або ж будувати державу. І це оце бажання бути єдності, його треба виховувати так же у нас, як в родині, бо держава – це велика родина. А в родині що виховують? Відношення, розуміння, щоб люди всі розуміли, що ми залежимо один від одного. Розуміння поважати один одного, таким бути уважним один до одного, відстоювати свої інтереси. І нам не вистачає, що ми потребуємо, да, в нашій країні? Ми потребуємо єдності, раз, і потребуємо розумної політичної еліти, яка буде відстоювати інтереси людей. І це дуже важливо, тому що в єдності ми сила, ми завжди сила. Угу. От такі мої думки. У мене питання до цієї літератури, яка у нас знаходиться. Дивіться, вони ж майже всі однієї теми. На одній темі вони написані. Проте різні автори. На вашу думку, яка з цих книжок є найціннішою та найближчою, скажімо так, до оригінальних подій, які відображаються? Ви знаєте, я цього сказати не можу, тому що мені ця книжка, вона у нас вже давно, ця книжка, так? А ось ці книжки, вони у нас з'явилися дуже, 2-3 роки, 4 роки, це ж недавно, да? Це ж не так давно. І оці мені дві книжки особливо мені дуже, дуже цікаві. Тому що тут, адже є і журнали з публістичними статтями, серед цих книжок, ці книжки для мене дуже цікаві. І ці ж книжки можна взяти в бібліотеці, почитати. Да, відділі галузевої літератури, тому що це свято, День Соборності, не хочеться, щоб це була святкова промова. Люди повинні до цього бажати цього. Тож, друзі, хто хоче більше ознайомитися з Днем Соборності України, завітайте до бібліотеки, звичайно, візьміть пару цікавих книжок. І ще одне питання. Ви казали, що у вас, окрім Дня Соборності України, проходять ще заходи, наприклад, те, що стосується бою під Крутами. Які ще будуть в майбутньому заходи? Що ви плануєте? До яких тем воно буде приурочено? До історії України, да, може би, ви питаєте. Це буде по плану, дивитись, да? Тому що у нас, в лютому, це так, да? Міжнародний день рідної мови, да? Ось це буде. Прекрасне свято. Да, прекрасне свято, і я запланувала привезти дітей, зустріч з дитячими письменниками, які пишуть українською мовою. Я хочу провести такий обзор дитячої літератури, представити до їх уваги нових сучасних дитячих письменників. І у нас дуже є гарні книжки. І нехай наші діти знають, що не тільки є якісь відомі письменники дитячі, а й наші дуже цікаві теж є письменники. І сучасні. Да. Сучасні, да, і дуже цікаві у них твори, і їм буде подобатися. Дуже сподіваюся на це. Лариса, був створений соціокультурний центр, так, при міській центральній бібліотеці. Яка основна мета цього центру? Ви знаєте, основна мета цього центру, адже на четвертому поверсі був читальний зал, де була тиша. А зараз соціокультурний центр, тиша, там теж були заходи, адже соціокультурний центр, він створився з метою спілкування людей. Адже у нас спілкуються студенти, тренінги, дебати, лекторії краєзнавчі, школи, різні школи, рукоділля, декупажу, зустрічі дітей, заходи, презентації. Ви вирішили привнести життя, так, да, у стіни, да, бібліотеки? І на цьому, у нас там 4 зони, зона лекторію, де люди працюють за комп'ютерами, виставочна зона, це художні твори наших дніпровських творців, там художників або якісь творчі роботи, і дитяча зона, ми так називаємо, бо там є дивани, диванчики, дитяча література, є телевізор, і діти можуть поіграти на приставці. От, там проводить, і там проводяться і презентації книги в той же зоні, бо дуже зручно. Я там проводжу свої заходи просвітницькі, тому що є телевізор, є комп'ютер, підключаюся, мультимедійна презентація, будь ласочка.
Ось вона сучасна бібліотека. Костя здивований, проте бібліотека вже давно інша, вона вже давно сучасна. Я вас запрошую прийти на нашу екскурсію, ви побачите, ви будете дуже здивовані, наскільки вона розквітла. Змінилася. Дуже-дуже вам буде цікаво. Мені, чесно кажучи, мені вже захотілося. Я хочу піти в цю бібліотеку, дійсно. Давайте все ж таки повернемось до сьогоднішньої теми «День Соборності України». Після показу, після кіносеансу, чи будуть якісь обговорення? Що буде далі? Як це буде все проходити? Яким чином? Так? Обов'язково. От коли наприкінці заходу, я завжди питаю людей. От у нас були там різні... їх ставлення до цього, от що вони зрозуміли, їх думки, ну завжди. Люди дуже цікавляться і джерелами, що на цю тему вони можуть почитати. Тому оці обговорення, воно дуже важливі, тому що це думки людей, ми знаємо, да, чим дише суспільство, да, соціум, як вони ставляться, ну це дуже важливо, тому що ну, це ж єдність, да, це ж тема така, соборність, єдність. Ну. Якщо багато однодумців, це буде добре. Якщо громадянин, який живе, буде комфортно жити в цій державі, де є єдність, соборність, то буде все добре. А інакше як? Так, ну що ж, ми вам дякуємо за таку дуже цікаву інформативну розмову, друзі. Я нагадую, що з нами сьогодні була головна бібліотекарка соціокультурного центру міської центральної бібліотеки і ведуча цього заходу пані Лариса.